Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», і окрім того, що 23 травня відзначають День героїв, ще 23 травня – День черепахи. І до нас сьогодні завітали особливі гості. Це Наталя та Софія Журавель, а також черепаха Джульєта. Доброго ранку! Доброго ранку! Направду, це досить незвичний вид домашніх тварин для тернополян, тому що всі звикли, що є удома собака або кіт, так, а у вас черепаха саме. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу, чому обрали такого домашнього улюбленця? Ну, це була моя ідея. Не знаю, чомусь захотіла мати черепашку, але думала, що ми купимо сухопутну, але так в нас вийшла оця червоновуха наша черепаха, яку звати Джульєта. Вона вже з нами 11 рік. Це вже довго, це вже повноцінний член сім'ї. Так, це повноцінний член сім'ї. Насправді, особливість саме такого виду черепахи, які вони є, ці особливості, тому що забарвлення дійсно незвичне, дійсно таке яскраве доволі, є жовті, такі бачимо, смужечки. А ще в чому є особливість саме цього виду? Ну, це водяна черепаха, прісноводна, вона повинна жити у воді. І навіть не так, як в воді, а повинна мати акватераріум, що там має бути вода і повинна бути суша. Вода повинна бути відповідної температури і обов'язково має бути підігрів на суші, щоб вона могла собі там вилізти, погрітися. Крім того, вона хижак, вона харчується тільки м'ясом і рибою. То травичка – це не її раціон? Це не її. Так що така вона в нас особлива. Кажуть ще, до речі, що деякі види черепах можуть трішки кусати інколи своїх господарів, є в них така особливість. Ну, у нас вона не кусає, але бували такі випадки, коли вона когось могла вкусити і дуже сильно кусається. Угу. А хто обирав ім'я? Тому що Джульєта таке теж незвичне ім'я для черепахи. Як обирали? Ну, ми всі разом зібралися і вирішили, що Джульєта – це дуже було б цікаво для черепахи мати таке ім'я, і ми на ньому зупинились. Де саме ви обирали черепаху? Тому що багато хто не задумується, так, де потрібно купляти тварин. Не завжди всі відвідують зоомагазини, не завжди знають історію тої тварини, звідки вона з'явилася. Так? Де ви купляли черепаху? Ми купляли на ринку. Купляли вже давно, вона була досить маленька. От. А догляд почитали в інтернеті, і так вона в нас живе. А з ким вона в сусідстві, саме вдома? Чи є у вас якісь ще домашні тварини? Так, у нас є ще два коти. Вони добре контактують, але був випадок, коли черепаха вкусила кота за лапу, бо він хотів з нею гратися. Ви сказали, що це водяна черепаха, вона має відповідно мати середовище, так? Як часто потрібно змінювати воду в акваріумі, так? Яка саме температура води має бути? І чи потрібно їй власне сонячне проміння? Тобто, чи є якісь спеціальні лампи, так, саме для черепашки? Так, вона прісноводна. Температура води в акваріумі від 22-28 градусів має бути. Ще ми ставимо її над сушою звичайну лампочку, обігріву, щоб вона собі могла грітися, там вилазити на той свій камінець. Воду міняти, ну і по мірі забруднення міняємо воду. Два-три дні. Так, залежно. Через 2-3 дні. Залежно, як там це. І обов'язково їй потрібне сонячне проміння, то влітку ми її виносимо на сонечко, і вона собі там гріється. Так. Тому що в неї там на панцирі можуть утворюватися всякі паразити, всіляке таке, і вони знищуються ультрафіолетом, тому вона в нас ще загорає влітку. Про власне воду дізналися, а взагалі черепашка любить купатися? Мається на увазі, чи використовуються якісь спеціальні речовини для того, аби помити її панцир, так? Ні. Нічого такого не використовується? Ні. Звичайна вода. Звичайна вода. А стосовно ветеринара, як часто черепашку треба показувати ветеринару, чи взагалі це потрібно? Ні, її не потрібно, хіба вже якісь проблеми, тому що якщо, наприклад, холодна вода або ще щось, вона може мати і запалення легень, черепашка, ну тоді вже треба звертатися до лікаря і її лікувати. А так, взагалі-то вона не потребує такого ветеринарного догляду, нічого такого. Травичка – це явно не її, а який саме раціон в неї на щодень? І взагалі, вона харчується кожного дня, ні, вона щось їсть? Харчують такі великі черепашки, вже дорослі, вони харчуються раз або два на тиждень, вони харчуються. Вона їсть м'ясо нежирне або нежирну рибу вона їсть. Вона хижак, вона доволі сильна і доволі швидка.
Якщо її пустити, можна не згубити. Можна довго шукати в цій квартирі. Так. А чи потрібно черепахам якісь додаткові вітаміни? Чи всі вітаміни вона отримує саме з їжі? Ну, потрібні. Взагалі-то є додаткові вітаміни. В зоомагазинах є корми такі спеціальні, що її годувати тими кормами. Ще її така як печінка, воно йде як вітамін, її треба давати. Так що таке. А якщо ви хотіли, наприклад, власникам або майбутнім власникам черепашки, так які нас зараз дивляться, і вони думають, я теж хочу таку домашню тваринку. Які б основні поради ви дали особисто від себе? До чого треба готуватися, наприклад? Ну, готуватися взагалі то, що це є жива істота, і що за нею потрібен спеціальний догляд, а не це є іграшка, що просто погратися і все. Готуватися до того, що треба великий акваріум мати, що треба часто міняти воду, що треба її харчувати з м'ясом, можливо, це також є. Ну, що їй потрібні відповідні умови проживання. Це все треба просто вивчати перед тим, як вибирати черепаху і задумуватись, чи ви з цим справитеся, чи ні. А можна я спробую її потримати, тому що ну, це дуже вперше. Переваги. Але вона може поцарапати. Так, я вперше тримаю черепашку в руках завдяки власне саме такому дню. Вона доволі важка, насправді, ця черепашка. Зрештою, хочу ще запитати стосовно характеру, тому що знаємо, що і собаки, і коти мають якісь особливі прояви характеру, так, особливі поведінкові прояви. А що стосовно черепашки? Вона якась певний характер в неї проявляється більше? Ну, вона така трошки в нас косюча, шипуча. Така вона не є така, що її можна з нею погладити, чи ще щось там. Ми бачимо, що саме панцир в неї доволі такий ребристий, так? І я читала таку інформацію, що в залежності від віку черепахи на панцирі утворюються відповідні кола, і саме завдяки цим колам можна визначати її вік. Ну, можливо. Я такого не знаю. Насправді, сам панцир, він теж, мабуть, потребує якогось спеціального догляду, так, правда? Так, ми його завжди миємо, чистимо його, щоб він завжди був чистенький, акуратний, щоб там не заводились ніякі паразити, нічого такого. Чи плануєте ви збільшувати кількість черепашок у себе вдома? Тому що, знаєте, інколи так буває, що придбав одну тваринку, один мешканець завівся вдома і хочеться ще і ще. Ні. Нам однієї достатньо. У нас є ще дві кішки, так що нам вистачає тваринок. Направду, собак і котів виносять на вулицю, вони з ними гуляють, з власниками гуляють, так? Як часто на вулицю виносити саме вашу черепашку? Як багато часу потребує саме догляд за нею? Ну, на вулицю ми її виносимо не часто, оскільки в нас є відкритий балкон і там попадають сонячні промені, то ми її зазвичай туди виносимо. Бо в траві її легко дуже загубити і хіба треба ходити. Направду, так. Так, бо вона швидко ходить. А догляд за нею, ну, потребує багато часу, коли міняти воду. А от в годуванні це не займає багато часу. Чи бували такі випадки, що, наприклад, черепашка кусала когось з власників за пальчик, тому що про кота вже знаємо? Бувало. Насправді, коли було. Годували, під час годування було. Бачимо, що в неї такі доволі гостренькі, так, лапки. Так. Їх потрібно підрізати час від часу? Ну, якщо вони вже дуже великі, то потрібно. Але якщо наразі вони не є великі, то немає потреби. Бо це є самка, в неї невеликі кігті, а в самця то дуже великі кігті, то їх треба підрізати. А як швидко вона росла? От в якому розмірі приблизно ви її придбали? Як швидко змінювалися розміри черепашки? Вона взагалі швидко росте? Ну, ми її купили, напевно, що десь 5 сантиметрів. Вона зовсім була така маленька, так. Ну, зараз вона має 25 сантиметрів, так що вона нам за 10 років виросла на 20 сантиметрів. Ну, вони так спочатку ростуть швидко, а потім десь так до 2 сантиметрів в рік вони ростуть. А що стосовно забарвлення? Коли ви її придбали, вона була маленькою, колір саме от шкіри і панцира, він був іншим? Ні, він був такий сам. Така сама. Так. Що, вона дуже розумна тваринка, ніби кажуть, що вони такі не дуже інтелектуальні, але вона, от я підійду до акваріуму, вона зразу весе на голову і зразу слухає, що я їй говорю. Вона злякалася. А як часто і як багато черепаха спить? Вона спить вночі. Коли ми тоді вона? Так, вона спить вона разом з нами. В сплячку вона може впадати зимово, може ні. Ну раз вона нам впала в сплячку, вона цілу зиму спала, вона десь забилася собі. Тобто 3 місяці, так? Так, вона десь забилася собі, поки ми її міняли воду, вона десь собі залізла, що ми її не могли знайти, і весною вона нам вилізла.
Насправді це дуже цікавий такий вид домашньої тваринки, і я думаю, це 100% приносить максимум задоволення власникам. Це дуже щось екзотичне і нетипове. Насправді, я вам хочу подякувати, що ви сьогодні до нас завітали з Джульєтою разом, знайшли таку можливість. І ми в свою чергу хочемо вам більше розказати, друзі, про черепах. Ми підготували для вас спеціальний сюжет про цікавинки, саме про цих власне тварин. Дивимось. Сьогодні Всесвітній день черепахи – це щорічне свято, яке відзначають 23 травня. А чи знали ви, що найбільша черепаха – шкіряста? Розмір її панцира більше 2 метрів в діаметрі. До сухопутніх гігантських черепах відноситься слонова, розмір панцира якої сягає більше 1 метра завширшки. Відмінною рисою черепах від інших тварин є її панцир. Це справжня броня. Він здатний витримувати вагу в 200 разів більшу за масу самої рептилії. У разі загрози черепаха втягує голову і кінцівки всередину панцира, а таку броню зможе розбити не кожен хижак. Також черепахи є довгожителями. Майже всі ці рептилії живуть більше 100 років. У 2006 році померла в зоопарку Галапагос черепаха-довгожитель Гарріет. Цікавим є той факт, що її до Європи привіз знаменитий вчений Чарльз Дарвін. Черепаха померла у віці 250 років. А також ці тварини розрізняють кольори. Черепахи у першу чергу орієнтуються на колір, потім на запах і на смак. Їх найбільше приваблює червоний колір, також їм подобається зелений колір. Помилковою вважається думка, що черепахи дуже повільні. Насправді це зовсім не так. Шкірясті черепахи здатні плавати зі швидкістю 35 км на годину. Але на суші вони повільніші і пересуваються зі швидкістю 15 км на годину. Швидкість пересування сухопутних черепах залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше черепаха буде повзти. Морські черепахи мають унікальну здатність. Вони здатні затримувати дихання більше, ніж на 10 годин. Це абсолютний рекорд серед хребетних тварин. А також черепахи здатні голодувати тривалий час. Слонова черепаха може обходитися без їжі 18 місяців. Панцир черепахи складається з ороговілих щитків. На них щороку утворюються концентричні кільця. За ними, як у дерев, можна визначати вік черепахи. Ці тварини поширені майже на всіх континентах, за винятком Антарктиди. Вони здатні вижити у будь-яких умовах, але для розмноження їм потрібна тепла вода. Нині близько половини всіх видів черепах на межі вимирання. Їх винищують через використання в кулінарії і народній медицині. Кожна третя черепаха помирає в результаті рибальського промислу. Завдяки черепахам у світі зародився новий екологічний тренд – відмова від пластикових трубочок для напоїв на користь соломинок, зроблених з екологічних матеріалів, які розкладаються. Після оприлюднення відео, яке на сьогодні набрало вже понад 30 мільйонів переглядів, розпочалася кампанія під назвою «Ні трубочкам». На відео екологи допомагають черепасі позбутися зайвого предмета в її тілі.